Тут є два моменти. По-перше, мені згадується чудове українське прислів'я, воно трошки нецензурне, але думаю... Ну замініть для насради, бо що? Ви що, отримаємо атата. Називається «Плили-вплили перед самим берегом». Ага. Так, виходить, знаєте... Не втерпіли. Тут якось так виходить дивна ситуація. Да? Тобто ми говоримо про те, що ми хочемо, і ми дійсно не просто говоримо, ми робимо все для того, щоб бути суверенною нацією. Щоб мати власний вибір зовнішньополітичного курсу, внутрішньополітичного курсу, розвиватися так, як самі українці вирішать. А тут під брутальним тиском абсолютно кривавого маньяка ми кажемо, ви знаєте, все-таки давайте ми будемо, от як він нам каже, от ми будемо так робити, і може нам якось виживемо тоді. Але ж виходить, по-перше, чому ми думаємо, що це взагалі для Путіна ключовий момент? Вступ до НАТО. Да не це його цікавить, насправді. Ну, точніше, турбує. Тому що Путін і всі прекрасно розуміють, що найближчими роками, на жаль, але не стоїть на порядку денному вступ до НАТО України. Найближчі роки, ну, ніхто, ні один, ні Байден, ні те, що там Шольц, ніхто, ні Трюдо, ніхто не скаже, що от завтра чи там через рік навіть Україна буде в НАТО. У нас нема навіть плану дій щодо членства в НАТО поки що. І тому говорити про це в якійсь осяжній перспективі, це маніпуляційна, ну, з точки зору Путіна, що от зараз тут Україну, от уже от НАТО беруть, а я от проти. Це ні, ж маячня. Тут ж біда, тобто, в тому, що не НАТО його, проводить воєнне освоєння української території. Це його непокоїть, тобто, бідненького. Дивіться, тобто, значить, тоді, значить, тоді і от це, власне, говорите. Тобто, насправді, за цією нібито вимогою Путіна стоїть наступна. Ніяких військ НАТО, ніяких спільних навчань НАТО. Це ж не рівносильно вступу до НАТО, правильно? Погодьтеся. Проводити спільні... Росія проводить спільні навчання з НАТО час від часу. Ну, принаймні, проводила раніше. Це ж не значить, що вона хотіла вступити в НАТО. І цього робити не можна. І зброю всю, яку вам передали з НАТО, ви пошвидше назад віддайте. Потім там далі йде, далі йде, далі йде. А потім ми просто не встигнемо спам'ятатися. Як нам Путін розказує, що нам зранку ми встаємо, просто слухаємо Путіна, що нам робити далі. Оце і є його план, а не те, щоб Україна не вступила в НАТО. Це окей. Якби фантасмагорична історія, насправді, добре, з точки зору реальності. Пане